Боксерський удар у щелепу або політична боротьба по-харківськи. Зухвалий напад на агітаційний намет, у якому роздавали листівки на підтримку одного з кандидатів у мери, стався в районі Левади. Двоє невідомих у чорних масках розтрощили та вкрали намет та побили одну з жінок-агітаторів. Зараз постраждала знаходиться у лікарні. Агітаційний намет на вулиці Олександра Невського, це неподалік від Левади, з'явився тільки сьогодні. Матеріали на підтримку кандидата в мери роздавали дві жінки. Намет стояв прямо біля будинку однієї з них. Напали на них раптово, прямо посеред біла дня. Ми з моєю колегою Марією Каяновою займалися агітаційною роботою. І із-за угла двоє незвісних мені людей вийшли в чорних масках. И то, что была особенно примета, это с голубой ленточкой. Я увидела, сильно испугалась и забежала во двор к Марии Кияновне. І почала визивати своїх штабних руководителей. Невідомі нападники одразу ж взялися трощити намет, а потім один з них кинувся на подвір'я наздоганяти дівчину. І так біжить в калітку. Я до нього не пускаю, тому що дівчинку, він мене з подбородок, я упала, нічого не пам'ятаю, прийшла в себе, коли вже Юля, ця дівчинка, Валя кричала. Удар Марії Каляшенко називає боксерським. Жінка втратила свідомість, її одразу викликали швидку. На місце проїхала і міліція. Правоохоронці прийняли заяву від постраждалих, криміналісти зібрали речові докази та відбитки пальців. Для Марії Каляшенко це вже не перший інцидент. Минулого понеділка її також побили через агітацію за Арсена Авакова. Сьогодні вона потрапила до лікарні швидкої невідкладної допомоги. Лікарі підозрюють закриту черепно-мозкову травму. З лікарні швидкої невідкладної допомоги активіста батьківщини Марію Каляшенко виписали тільки сьогодні. Синець на обличчі, численні гематоми та гіпертонічний криз. Напад невідомих у масках на палатку, в якій жінка агітувала за кандидата в мери, дався їй недешево. Після цього інциденту керівництво штабу партії заявило, тепер всі намети в місті та агітатори знаходитимуться під охороною. У лікарні постраждалу активістку відвідав голова облорганізації партії, кандидат в мери Арсен Аваков. Він обіцяє, робитиме все, щоб в цьому місті працювали інші правила боротьби. Когда я начинал эту кампанию, я знал, что мы воюем с бандитами, что мы ведем кампанию не с оппонентами, а с бандитами. Я это знал и не имею никаких иллюзий. И знаю точно, что против нас всю кампанию применяют. Ограничения по всем направлениям, третируют постоянно и членов штаба, и меня, и моих всех сотрудников. Обыски, допросы, неадекватные обвинения, ложь по всем каналам. Я это все понимал, но сегодня я... Понял еще одно. Те негодяи, я надеюсь, ты видишь меня, ты будешь меня видеть, ты знай. Тот негодяй, который напал на этих двух женщин и который боксерским ударом отправил 68-летнюю женщину пожилого возраста сюда в больницу с переломами, ты знай, этот негодяй, ты знай, что мы с этим не смиримся. Вот сегодня я теперь точно знаю, что буду идти на все до конца, чтобы убрать эту власть. Чтобы убрать эту власть бандитов, которая здесь есть. Представьте, что на месте этой женщины, которую вы ударили, которую вы позволили ударить, люди, мы все позволили это сделать. Ваша сестра или ваша мать, или ваша бабушка. Ну как с этим можно мириться? Мы с этим мириться не будем. Я сделаю все, чтобы... В этом городе были другие правила. Лідер батьківщини Юлія Тимошенко напад на активістів називає справою рук місцевої влади. Під час сьогоднішнього візиту лідерка зустрілася з колегою, побитою невідомими молодиками Марією Каляшенко, яка в той день також була в наметі та встигла вчасно викликати допомогу. Я в той же час хотіла би зараз Васильченка Валентину Сергіївну привітати і подякувати за бійцівські якості, за протистояння таким діям влади, за сміливість, тому що сьогодні у всіх страх, а у вас все ж таки сміливість. І ви просто сильна і будьте такою далі. Дякую. За фактом нападу міліція вже порушила кримінальну справу. Стаття, кажуть в облуправлінні, поки що хуліганство. Не бачать політики в цьому інциденті в обласній прокуратурі. Там, говорить прокурор області Геннадій Тюрін, подібні справи тримають на контролі, але запевняє, поки що не було жодної пов'язаної з виборчими процесами. Тобто, поки воно більше йде, як звичайний кримінал, зв'язаний або з хуліганством, або з грабежами. Ну, в ході слідства розберемося. Я так думаю, основне.
основе – это оперативно отреагировать на эти случаи, вот, раскрыть их и привлечь лиц к ответственности. Это и лучшая профилактика. С другой стороны, если кто-то и собирается там воспользоваться этими ситуациями в предвыборной кампании, чтобы они знали, что мы по рукам всем дадим и закон для всех одинаковый. Всі скарги від учасників виборчого процесу, запевняє Тюрін, перевіряє спеціально створена робоча група. Раз на тиждень про стан справ інформують Генеральну прокуратуру. Світлана Сірик, Марина Ніколаєва, Ігор Тамбієв, агентство телевізійні новості.